8 300 000 українців отримують сьогодні майже 120 мільярдів гривень бюджетних коштів, або 10% усіх видатків держбюджету на 2020 рік. Хто ці люди і чому вони мають право на такий величезний ресурс? Цього року держава запланувала витратити на пільги та державні допомоги майже 120 мільярдів гривень. І більше половини з цієї суми – виплати допомог, компенсацій та оплата послуг окремим категоріям населення. Насамперед, це багатодітні сім'ї, малозабезпечені та люди з інвалідністю. Ще майже 48 мільярдів заплановано на виплату пільг і субсидій на оплату комунальних послуг, придбання палива і скрапленого газу. На переселенців та виплату їм щомісячної адресної допомоги держава цього року витратить 3 мільярди гривень. Виплати окремим категоріям людей, переселенцям та субсидії – три найбільші категорії. Ще сумарно майже 7 мільярдів витратять на ветеранів, жертв нацистських переслідувань, чорнобильців, реабілітацію людей з інвалідністю, забезпечення житлом сиріт, соціальні стипендії, оздоровлення дітей з особливими потребами, лікування ветеранів війни, а також на допомогу депортованим кримським татарам та постраждалим внаслідок Революції Гідності. За даними Мінсоцполітики, субсидіанти – найбільш численна група отримувачів пільг. В лютому 2020 року їх було понад 2 мільйони 800 тисяч осіб. Людей з інвалідністю – 2 мільйони 600 тисяч, а постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи – майже 1 мільйон 800 тисяч. Крім того, до кінця року соціальна підтримка може різко зрости. Коронавірус змусив владу переглянути бюджет і збільшити соціальні виплати різним категоріям населення. Претендувати на них зможуть особи, яких умовно можна розділити на дві категорії – ті, хто найбільше постраждав від пандемії, і ті, хто безпосередньо їй протидіє. Тепер нові доплати можуть отримати підприємці, які вимушено зупинили свою роботу через карантин. Мова насамперед про малі і середні компанії. Вони можуть розраховувати на допомогу від держави по частковому безробіттю. Можливий розмір допомоги – 2/3 тарифної ставки. Також медики та інші працівники, задіяні у лікуванні хворих на коронавірус, можуть розраховувати на доплату у розмірі до 300% заробітної плати. Працівники соцзахисту можуть розраховувати на доплату від держави у розмірі до 100% заробітної плати. А громадян, нам, яких звільнили з роботи під час карантину, влада обіцяє призначити житлову субсидію. Пенсіонери ж, які отримують пенсії менше 5 тисяч гривень, та громадяни, які одержують державну соціальну допомогу у зв'язку з інвалідністю та за віком, отримують одноразову грошову доплату у розмірі 1000 гривень. За даними Мінсоцполітики, цю допомогу отримують понад 10,5 мільйонів осіб. Але звідки взяти ці гроші? Парламент різко збільшить видатки з бюджету і створить в ньому особливий фонд. Саме з цього фонду фінансуватимуться заходи з протидії пандемії, а також різні додаткові соцвиплати та програми підтримки. Фонд буде наповнюватись за рахунок запозичень, донорських внесків та, власне, бюджетним коштом.